Ми вітання нашим глядачам на 9-му каналі новини. Формат сьогоднішнього ефіру трохи змінили. Поруч зі мною гостя нашої студії. Будемо спілкуватися із правозахисником Оксаною Томчук. І, можливо, пізніше приєднається до нас адвокат Віталій Погосян. Добрий вечір, Оксана. Доброго вечора. І я пропоную розпочати із такої теми. У Дніпропетровську побили волонтерку. Дівчина родом із Донецької області. Останнім часом, у світлі останніх подій, вона проживає у Дніпропетровську. Побили Наталію Борнякову у понеділок ввечері. Троє невідомих молодиків прямо біля її будинку. Зараз вона у лікарні. Медики діагностували струс головного мозку. У дівчини чисельні гематоми на обличчі, руках та ногах. Я нагадаю, що раніше волонтерка із Донеччини побувала у полоні бойовиків після того, як вони помітили, що небайдужа переховувала вдома поранених українських військових. Пізніше жінку із дітьми вивезли до Дніпропетровська. Тут її знають як члена правозахисної групи «Січ», яка активно допомагала вимушеним переселенцям. За фактом побиття правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Сказали, тварь, Бандера Укроповская. Ты думаешь, тебе здесь будет хорошо житься? У меня ни сумку, ни телефон, ни деньги не забрали, ничего, просто избили. Учитывая резонансность события, по распоряжению председателя областной государственной администрации, расследование данного преступления взято на личный контроль исполняющего обязанности начальника милицейского главка нашей области. За данным фактом следственным отделом Самарского районного отдела милиции открыто криминальное производство за частью 1 статьи 125. Это предварительная квалификация, легкие телесные повреждения. Ну, ми щойно почули, що розслідування справи під керівництвом керівника області УВД. Який стан справ зараз? Що скажете? Станом на зараз дійсно порушено кримінальне провадження, порушено воно за нашою заявою, наші адвокати супроводжують цей процес. Наталі проведена відповідну експертизу, яка визначить стан її здоров'я. З якихось слідчих дій наразі мені принаймні невідомо про їх проведення. Ви знаєте, я зразу хочу сказати, що дійсно Наталя – це є волонтер, яка співпрацює щільно дуже з нашою правозахисною групою. І, відверто кажучи, ми вважаємо, що саме співпраця з нами призвела до того, що на неї було скоєно напад. Останнім часом ми займаємося супроводженням ряду резонансних справ. Найбільш резонансна цих справ – це так звана справа Січі, одноіменна. Справа, по якій наразі затримано 12 добровольців, які знаходяться в місті Маріуполі. Справа достатньо висвітлюється пресою, мають місце катування з боку правоохоронних органів, мають місце численні порушення. В тому числі, от я просто зразу згадала, знаєте, справа Січі і справа побиття Наталі об'єднує одне і те ж саме. Фактично, якщо в справі Січі виступив пан президент, який заявив, що він дає вказівки правоохоронним органам про об'єднання декількох кримінальних епізодів, то тут ми чуємо, що у нас пан губернатор дає так само вказівки про взяття якихось справ на контроль. Хоча і та інша посадова особа не має подібних повноважень. Тому в мене є певні сумніви стосовно того, наскільки цей контроль буде, скажімо так, сприяти об'єктивності розслідування чи навпаки. Маєте сумніви? Я маю сумніви, безумовно, тому що вже були такі тривожні дзвінки, вже телефонували Наталі слідчі, які хотіли з нею поспілкуватися без захисників, без осіб, які представляють, тобто без нас. Ви присутні кожного разу? Так, звісно. Вона відмовилась від такого спілкування, але ці дзвіночки, вони дуже насторожують. Дійсно, справа набула шаленого резонансу. Я сподіваюся, що саме цей суспільний резонанс, він не дасть можливості спустити справу на гальма. Чому ми вважаємо, що ця справа – це є фактично виконане замовлення саме на неї, як на члена правозахисної групи «Січ»? Наталія не є публічною персоною. Наталія не є персоною, яка якимось чином присутня там в якихось прямих конфліктних ситуаціях. Вона не має в Дніпропетровську широкого кола контактів, окрім фактично робочих. Да? І в принципі, це єдина особа, яка знаходиться у нас в офісі постійно. Я так розумію, що її маршрут загальний було вираховано саме під час, коли вона уходила з роботи. Тобто, її, скоріш за це було зовнішнє спостереження. Тому що інакше її адреса, вона ніде не засвідчена, вона просто знімає квартиру, тобто це не є офіційна якась адреса, вона не прописана там, і відповідно знайти. А те, що це був напад скоєний саме на неї, зрозуміло з тих коментарів, які нападники оголошували, коли її били.
Крім того, не було поцуплено жодних речей. Не було пограбування ніяк. Так, да, що повністю спростовує можливо, там версію про напад на цій почві. Її почали бити відразу, як вона потрапила в зону, скажімо так, там за певні ларьки, коли вона зайшла, її почали бити зразу, тому ми не маємо сумніву стосовно того, що це відбулося. Ну, саме її чекали, і, скажімо, саме дуже боляче, ну, відверто кажучи, ми вже переживали подібні епізоди. В 12-му році, коли ми супроводжували справу Дмитра Реві, дніпропетровського терористу, так само вчинялися напади, тоді просто не переходили в межу фізичної площини, але була побита моя машина, Андрію Денисенка тоді закидували коктейлі молота у двері, були там пожари, таке решта. Тобто подібні заходи впливу на занадто гавірких правозахисників, вони вчинялися і тоді. Ну, тоді таке питання зараз, чи ви не боїтеся сьогодні? Ви знаєте, я думаю, що ми вже давно перейшли ту межу страху, ну, відверто кажучи, ще до Майдану, скажімо так, вже після Майдану боятися, напевно, ми вже не маємо ні права, ні можливості такої. Єдине, що б хотілося сказати, що подібні випадки, вони не лякають, вони додають нормальної злості, і ми будемо далі супроводжувати, попри те політичний резонанс цих справ, скажімо, друга справа, доволі дуже резонансна, якою, можливо, це пов'язано, це справа побиття 26 січня саме на Майдані. Ми знаємо, що наразі за цією кримінальним провадженням жодного фактично особи не притягнуто до відповідальності, попри те, що пройшло вже майже півтора роки. Ми, як адвокати, наші адвокати супроводжують потерпілих по цій справі. Є учасниками кримінальних проваджень. Ми фактично досягли того, що нарешті притягнуто до кримінальної відповідальності суди, які виносили відповідні рішення, тому що двічі ми подавали відповідні заяви. Кримінальні вони там. А скажіть, будь ласка, з призначенням нового губернатора ця справа як вона пришвидшилася? З призначенням нового губернатора ця справа пішла на спад. Попередній, подивимося, як буде себе, не знаю, як буде себе вести зараз обласний прокурор. Ще не було нічого. Але те, що наразі особи, які затримані, вони відпущені вже за нового губернатора, у мене особисто не викликає, скажімо так, якихось рожевих сподівань на те, що ця справа буде розслідувана можливо, далі. Можливо, це все так і буде тихо. Ми бачимо, розумієте, справа може бути розслідувана швидко. Одна справа, коли там по гарячих слідах, тобто це пройшло більше року. Тільки почалися активні дії, ми дуже були вдячні пану Романову, тому що дійсно почалися активні дії, коли його зняли. Я не знаю, які офіційні підстави для того, щоб міняти так часто прокурорів в області, але реально я не здивуюся, якщо це і було підставою для того, щоб такого ж самого занадто там швидкого прокурора поміняти на когось більш повільно. Я не хочу нічого сказати про нового прокурора, я його не знаю, ніколи з ним не зіткалася, подивимося, як буде рухатися ця справа. Але я вважаю, що тут і факт побиття от волонтера, і факт гальмування справ, вони все мають одне коріння. Зі зміною влади в Дніпропетровську ми дійсно бачимо, що починаються певні реваншистські настрії. Ми бачимо, що у нас починається вже анонсуються на 9 травня вже якісь там паради радянських офіцерів, які там чекають на пришествие Росії. Все-таки це дуже-дуже-дуже напружує, відверто кажучи, дуже насторожує нас і як правозахисників, і як адвокатів, тому що ми бачимо ці тенденції, вони дуже неприємні. Який стан здоров'я Наталі зараз? Слава Богу, Наталя достатньо в нормальному стані. Ну, струс мозка, тобто, принаймні, нема таких тяжких поранень, які б могли бути. Я думаю, що все ж таки мета цієї акції була не нанести там реальні якісь ушкодження, а саме передати привіт. Тому що по справі Січі напередодні я спілкувалася зі слідчим, який мене дуже наполегливо просив знизити нотку активності в цій справі і перестати її висвітлювати в засобах масової інформації, але не висвітлювати подібні дії неможливо. Зараз в Дніпропетровському СІЗО знаходиться один з, я вважаю цих людей полоненими, тому що, напевно, вони є певними заручниками навіть системними, тому що я не бачу там складу злочину з того, що їм інкримінують. А чому їх тримають, під яким приводом? Справа Січі за результатами вбивства офіцера Волновасі було затримано ще 12 осіб. Їм інкримінують участь в банді. Це нічим наразі нічим не підтверджується, жодних документів. Люди, які між собою не пов'язані, люди, які певні там особи друг друга не знають. Ну, тобто вони активісти, але вони їх були... Їх всіх поєднує активна позиція. Більшість з них – це добровольці, які воювали. Найбільш широко висвітлюється справа Дмитра Канівця, тому що це хлопець, який був поранений під Донецьким аеропортом ще 27 січня.
численні уламочні ураження голови, брюшної порожнини, в тому числі дуже велика проблема з рукою. Була роздріблена кістка. Руку тут збирали в лікарні Мєчнікова. Лише от в кінці березня, в середині березня був виписаний на амбулаторне лікування, але 1-го числа мала відбутися наступна операція. Угу. Людину затримують, людину беруть під варту, людині не надається взагалі медична допомога. Стан його зараз жахливий абсолютно. Ми звернулися до Європейського суду з прав людини за правилом 39 стосовно необхідності термінової медичної допомоги, вже отримали комунікацію. Зобов'язано уряд України до 29 квітня відзвітувати з приводу порушених прав. Омбудсменам порушено провадження, але, на жаль, нічого не змінюється. Дмитро як знаходився без медичної допомоги, так він і знаходиться. Угу. Лише під яким приводом його заарештували? Що йому інкримінують? Ну, фактично, там цілий набір статей, ну, от я кажу, основна це є бандитизм, але після того, як людей було взято під варту, ми звернулися до пана Хавронюка. Це людина, яка є співавтором діючого КПК України, професор, заслужений юрист України, який нам надав висновок. За поясненнями. Да, він надав нам висновок офіційний, що за даними документами, які були надані слідчими, вони не відповідають вимогам Кримінального процесуального кодексу і жодних підстав для взяття людей під варту не існувало. Єдина підстава, яка була, це пряма вказівка правоохоронних органів, тому що президента вказівка, є вказівка пана Наливайченка з приводу даної справи. Абсолютно політично. Тобто я з такими справами стикалася виключно за часів Майдану. От у мене повне дежавю, коли от я пам'ятаю справу мого підзахисного Валерія Гарагуца, в'язня Банкової 1 грудня. От точно така справа, зараз ми маємо справу Січі, я називаю цих людей, вони такі самі в'язні Банкової. Чому так сталося? Політична ситуація, зміна команди Коломойського. Ну, це співпало, чи це було приводом, це організованою якоюсь лінією було? Ви знаєте, я вважаю, що в даному випадку це не співпадіння, це от дійсно відбулося вбивство, відбулася трагедія. І ця трагедія, вона була просто цинічно використана для того, щоб вдарити по команді Коломойського. Денис Гордієв, який звинувачується у даному вчиненні цього вбивства, він на протязі 5 днів був помічником Андрія Денисенка, оформлений. Він ще навіть не отримав посвідчення, але документи були надані. Ця людина адвокат, ми з ним так, ну, знайомі достатньо хорошо. І я вважаю, що от далі справа була просто використана для того, щоб прив'язати якимось чином і Андрія Денисенка. І тут же були на адресу Корбана звучали звинувачення Лінника, і тоді відбувся оцей знаковий спіч президента, що він надає вказівки об'єднати провадження. Коли зі слідчим говорила, я кажу, а це взагалі можливо? Президент може давати такі вказівки? Президент не має таких повноважень, безумовно. Це пряме порушення. Більш того, є відповідна позиція Європейського суду з прав людини, де чітко зазначено, що коли високопосадовці висловлюють до суда впевненість стосовно винності особи, так само це безумовний тиск на слідство. Це безумовний тиск на судові органи, і в даному випадку говорити про якесь об'єктивне розслідування вже неможливо. А після того, як ми ознайомилися з матеріалами, зіткнулися з фактами відвертих катувань, тому що ну от зараз Дмитро знаходиться в СІЗО, його ж стан такий, що зараз може людина просто втратити кінцівку. Тому що з першого у нього мала відбутися чергова операція, сьогодні у нас 23-я. Він з апаратом тобто Юрі Зарова, 20... да, йому не надається допомога, у нього, я перепрошую за натуралізм, там вже ці рани, страшне нагноїння, розпущення, ну, це про це катування в чистому вигляді, а його етапують загальним етапом на Київ зараз, фактично етап іде 2 тижні. Я так розумію, до нас приєднався ваш колега Віталій Погосян, адвокат, я так розумію, ви займаєтеся також цією справою, да, да? Справою, про те, що розповідала Оксана, є якісь подробиці у вас? Ну, я могу единственное, что я хочу добавить, что кроме одного человека, который находится сейчас в тяжелом состоянии, есть еще другой человек, у которого прострелена нога во время задержания. Ну, там 9, да, вы сказали, взагалі? Всего 12 человек. 12. Всего 12 человек. Один из них при задержании получил ранение. На сегодняшний день я общался и со следователем, и с адвокатом, который работает в Мариуполе. Был он вчера, к нему приходил на СИЗО, нога находится в очень ужасном состоянии, она почердела. То есть он находится в Мариуполе, там такого понятия, как больница, вообще не существует в СИЗО. Угу. Помощь ему никакая не оказывается, кроме перевязок, разве что. Гангрена? Может, я не знаю, что может быть. На вчерашний день было направлено ходатайство следствию, чтобы они все-таки какую-то помощь медицинскую оказали. Ну, как говорится, идет вялотекущий процесс. Они отправили запросы
в больницу. Больница пока приедет, пока уедет. В дальнейшем, я думаю, что будет такой же самый этап, как по тому человеку, который уже едет. То есть, пока его довезут, может человек потерять и ногу. Кому это надо, мне непонятно. Если человек в чем-то подозревается, он только подозревается. Когда будет обвинительный приговор, тогда можно будет говорить о том, что человек совершил преступление. На сегодняшний день все они являются невиновными людьми. Угу. Поэтому такое отношение для меня, у меня вызывает прежде всего непонимание, для чего это делается. Ну, видимо, для чего делается, мы говорили о факте избиения, да, Натальи. А вот какие перспективы, если дело на контроле, как сказали, в какой срок вот можно услышать о каких-то результатах расследования? Взагалі, загальний срок проведення досудового розслідування, то, що має відбутися, це до 2 місяців. Ми зараз, нам про активні якісь слідчі дії невідомо. Я не знаю, можливо, вони ведуться, можливо, нас не ставлять. Довідомо, можливо, ну, подивимося, яким чином це буде. Ну, постраждалу ж викликають, з нею спілкуються? Ні, її не викликають, з нею пропонують поспілкуватися. Це не офіційний виклик, в тому-то і справа. Її то телефонують. Офіційних розмов офіційних ще не було. Нема. Кажуть, давайте ми з мамою поспілкуємося, тільки без цих ваших от адвокатів. Занадто так. Таких от розумних. Да. Про що це будемо говорить, будемо чекати подробиць від вас у першу чергу? Нема. Так, ну, ми звісно, ви знаєте, є просто речі, які от відверто кажучи, ну, ми були готові до нападів. Ну, от я про себе можу казати, я була готова про те, що будуть якісь там заходи стосовно мене. Ну, обрати своєю мужчиною просто от жінку, яка, ну реально їм, вона мала би отримати нагороду за те, що вона зробила. Вона дійсно врятувала 2 хлопців з 39-го батальйону. Вона ризикувала життям, коли це робила. Вона потрапила в полон. Наразі, ну, вона абсолютно ніяким чином держава про неї не піклувалася. Навіть та квартира, яка знімається, її родина виводилася зусиллями волонтерів, квартира знімається зусиллями волонтерів, решта відбувається от у нас. І зараз у мене, на жаль, є таке стійке відчуття, що саме державна політика спрямована проти волонтерського, проти добровольського руху. І справа Січі є тому підтвердження, і ще багато, от я зараз спілкуюся з добровольчими, ну, батальйонами, величезна кількість кримінальних справ. Да. На жаль, є така проблема. Я зрозуміла. І далі я хочу перейти до інших тем політичних. Дніпропетровський осередок партії регіонів прагне реваншу. Повернутися у свій владний кабінет намагається колишній секретар міськради Максим Романенко, який із листопада 2014 по березень 2015 року був і виконуючим обов'язки міського голови. Чоловік подав запит до суду із вимогою поновити його на посаді. У листопаді 2010 року Дніпропетровськ отримав подарунок, який жартома в соцмережах назвали «From Wilkul with Love». Ставленик екс-очільника області Максим Романенко став секретарем міськради. У листопаді 2014 року тодішній мер Іван Куліченко виграє на виборах по 28-му мажоритарному округу і отримує статус нардепа, а виконуючим обов'язки міського голови автоматично стає Максим Романенко. Хвилина слави Максима Романенка. 2013 рік. Громадськість Дніпропетровська сколихнула нахабна крадіжка нечуваних розмірів. У городян украли 96 об'єктів комунальної власності. Переважна більшість із них у самому центрі міста. Цю оборудку, за словами Олександра Величка, Максим Володимирович провернув разом із головою комісії з комунальної власності паном Гуфманом. За оцінками фахівців, ринкова вартість зазначених об'єктів – 1,5 мільярда гривень. Мене просили обеспечити правове обеспечення, тобіж представительство інтересів в судах. Він просто проходив таким образом, щоб передати об'єкти недвіжимості на ООО «Солярис». Главним виноприобретателем которої являлись Романенко і Гуфман. Рік 2015. Місто сколихнув черговий скандал. Поплічник пана Романенка, директор департаменту корпоративних прав Олександр Величко, був викрадений. Як потім зізнався, викрадення організував самотужки через тиск та погрозу його родині з боку свого ж покровителя. Після збирання Куліченка Верховної Ради Максим Романенко зайняв должність його виконуючого обов'язки городського голови і отримав повний безконтрольний доступ до розподілення городських денежних потоків. Вивод денег настолько проводился неприкрыто, что нашей деятельностью серьезно начали интересоваться правоохранительные органы на самых разных уровнях. Помітили екс-виконуючого обов'язки мера і під час побиття активістів Євромайдану. Фото, де він спостерігає з балкону за діями тітушок, підірвало Фейсбук.
Тоді його охрестили джентльменом із Яфо. І це лише декілька найгучніших афер, до яких приклав руку Максим Романенко. Він керував найбільшою фракцією у міськраді, тож про те, що вся влада була зосереджена саме у його особі, факт беззаперечний. 4 березня 2015 року виконуючий обов'язки міського голови не з'явився на чергову сесію міськради, через що й отримав недовіру від депутатського корпусу. Його усунули з посади, і сесійна більшість, 68 міських обранці, віддали свій голос за призначення новим виконуючим обов'язки міського голови Галини Булавки. Року Максим Романенко подає одразу декілька заяв до різних судів, аби ті визнали призначення Галини Булавки незаконним та поновили його на посаді. Судова система в Україні – то окрема історія. Обізнані юристи кажуть, обійти електронну систему розподілу справ, аби справа потрапила до потрібного судді, можна. Такі схеми успішно функціонують. Чим і скористався пан Романенко. Суддя Степаненко, який розглядає цю справу, наближений до екс-секретаря міськради. Які показові обставини щодо призначення даної справи. Так, 20 квітня суддя Степаненко виносить ухвалу про призначення справи до розгляду вже через 3 дні. 24 квітня 2015 року на 9:00. При цьому, за відкритою інформацією Єдиного державного реєстру судових рішень, цей же суддя інші справи призначає до розгляду не через 3 дні, а в середньому через місяць. В'ячеслав Степаненко до призначення на посаду судді як мінімум з 2005 року працював у структурах підконтрольних Максиму Романенко. Так, пан В'ячеслав був директором «Норма Харків», засновником якого виступав Максим Романенко, директором товариства з обмеженою відповідальністю «Рантьє», засновником якого була родичка дружини Максима Володимировича. А ще до того, як став суддею, пан Степаненко був адвокатом і підпрацьовував третейським суддею постійно діючого регіонального третейського суду при асоціації «Регіональна правова група», що контролюється все тим таки екс-виконуючим обов'язки міського голови. Беззаперечним підтвердженням вищесказаного є оприлюднені на офіційному сайті Єдиного державного реєстру судових рішень рішення Господарського суду Дніпропетровської області. Слід нагадати, що судовий розгляд відбувається у відкритому засіданні, тому кожен небайдужий громадянин нашого міста та й держави має цілком законне право прийти до судової зали та подивитись в очі правосуддя. 9 година ранку 24 квітня 2015 року Дніпропетровський окружний адміністративний суд. Ні реваншу регіоналів. Олена Литвиненко, Володимир Позняк, новини 9 каналу. Засідання буде завтра, да, наскільки я знаю. Ви знаєте, ви кажете, перейдемо до іншої теми. От я вважаю, це однією темою. Це одні. Тому що насправді це різновиди, скажімо так, однієї тієї ж проблеми. Проблема полягає в тому, от я особисто ніколи там не була абсолютним фанатом команди Коломойського. Вони багато наробили помилок, я вважаю, особливо перші дні своєї приходу до влади. Але те, що ці люди робили патріотичні кроки і вони захищали цю область, це було очевидно. Просто такого розквіту, напевно, добровольчого руху, волонтерського, нема в жодній. От я часто буваю в Києві, ну от якщо коли, знаєте, був Майдан, от ми приїжджали в Київ і в Дніпро, і здавалося, що Дніпро – це таке болото застигле, а в Києві такий рух активний, шов і таке решта, то зараз абсолютно навпаки. Все змінилося. Да, змінилося, ти приїжджаєш в Дніпро, ти розумієш, що відбувається. Зі зміною команди Коломойського такими величезними шляхами повертається ситуація назад, що відверто стає просто, ну це боляче дивитися, тому що той рух, який вибудовувався руками волонтерів більше року, він знищується фактично миттєво. Ми не бачимо жодної підтримки. Взагалі, я не знаю, ніколи не бачила. Я тільки бачила пана Резниченка в літаку, коли летіла в Київ. Я його не бачу на жодних закладах. Я не бачу від нього жодних кроків. Коли ми читаємо розсилку від АДА офіційно, ну просто хочеться плакати, да? От як за часів Брежнєва. Там відкрили. Можливо, ще не час, ще а коли місяць, час? Місяць. Ну, в країні йде війна. Коли президент приймав кадрове рішення змінювати керівництво фактично прифронтової області, він же мав прораховувати ці ризики. Не можна ставити людину, який місяць потрібен в умовах війни на розкачку. Да, розумію. Віталій, ви завтра будете на судді
аби виказати свою позицію, можливо. Ні, завтра я, к сожалению, в суді не буду, тому що завтра я виїжджаю в командировку в Київ. Ну, в будь-якому випадку ми свою позицію вискажемо, тому що який би ні був суд, завжди є інстанція, через яку можна обжалувати дане рішення суду. І... Но ми ще не знаємо, яке воно буде. В тому-то і діло, так. Да. В случае, если оно будет негативное, то тогда оно подлежит обжалованию. Но в любом случае будет интересно вычитать сам текст этого решения, какое бы оно ни было. Угу. Будет оно в одну сторону, будет оно в другую сторону, тогда можно будет давать какие-то оценки. Потому что действительно в последнее время, то, ну, недавно был принят закон, дополнение в закон про волонтерскую деятельность. Я когда прочитал этот закон, я был, если честно, шокирован. То есть, как бы все то, что делалось, нарабатывалось волонтерами, этим законом просто-напросто всех волонтеров ставят в жесткие рамки, в какие-то должны быть общественные организации, на которых работают эти волонтеры. Год назад этот закон был бы уместен. Но на сегодняшний день, с тем движением, которое есть, с теми волонтерами, которые у нас есть, с теми ребятами, которые ездили на передовую, которые оказывали непосредственную помощь, их сейчас как-то систематизировать, это очень тяжело. Поэтому я был удивлен этому закону. Некоторые другие законы дают повод для удивления у меня, как у юриста. А вот эти вот, как вы говорите, реванш, это тоже довольно-таки серьезный вопрос, которым нужно заниматься, потому что человек был уже у власти, он себя зарекомендовал каким-то образом, ничего положительного тогда не было. Смотрите, я знаю, что заседание завтрашнее должно быть открытым, да, возможно на нем присутствовать, юридическая процедура вот какая, могут прийти все желающие, нужно писать запрос для журналистов, что? Вот каким образом это должно происходить? В принципе, открытое заседание подразумевает, что могут быть все присутствующие. Общественность любая. Общественность, да? Любая. Единственное, что ограничение, если мало места в зале, тогда каким-то образом кто заходит, кто не заходит. Относительно журналистов, видеосъемки, необходимо давать запрос суду. Если суд даст разрешение, видеосъемка может вестись этого процесса. Но, тем не менее, аудиозапись, я думаю, судебное заседание будет вестись, поэтому можно будет услышать. Тем более, там будут адвокаты, будут юристы, будут представители сторон, которые, в принципе, все это могут потом пересказать. И, в принципе, будет конечный документ, это решение суда, если завтра все решится. Ну, у вас есть предположение, каковым может быть решение? Я дуже не хотілося б вірити в те, що воно може бути позитивним, я чесно скажу, тому що підстав для цього наразі немає. От я як фахівець не бачу підстав, крім суто політичного рішення. Ну, взагалі-то кажуть, що процедура голосування була не зовсім законною. Ну, взагалі-то кажуть, я коли почитала пані Епіфанцеву після цієї процедури, то я взагалі там начиталась такого, що в мене просто волосся дибки стали. На жаль, нічого з цього не підтвердилося. Фактично, що то там і люди вона бачила з автоматами, і решта, цього не було. Тому говорити про... Насправді, я вважаю, що відновлення... Я дуже сподіваюся на те, що це розуміють наші очільники області, що відновлення такої одіозної фігури, як Максим Романенко на посаді, може бути фактично тією краплею, яка зумовить нову хвилю таких от достатньо революційних і радикальних настроїв. Я зрозумію. Що вони панують. Ну що, подивимось завтра, да. Часу небагато чекати, у нас немає вже часу. Дякую вам за те, що прийшли, і чекаємо від вас також подробиць по справі. Обов'язково. Я дякую нашим гостям ще раз. Я нагадаю, сьогодні говорили і справу захисту Ником Оксаною Томчук та адвокатом Віталієм Погосяном. Нашим глядачам спасибі за увагу. Залишайтеся на 9-му каналі. Далі буде про спорт. До побачення.